88. Підозра і арешт в Україні або втеча до Росії. Добрий день. Я хотіла з Юлією Юрією поспілкуватися. Ні. А ми бачили, як ви заходили. Але буває інакше. Замість втечі – переїзд у нове помешкання, а замість СІЗО – Говорит, вы что, охуели, пидорасы малолетние? 2 роки тому вони допомагали росіянам вивозити українських дітей, а нині живуть собі спокійно під Києвом. Привіт! Мене Яся звати. Це, виходить, вас коли вернули? Нас не вернули, получается. Я сам выезжал. То есть я нашел перевозчика, отец скинул мне деньги на проезд, Ага. и я сам выезжал через все границы, через все блокпосты. Капець. Ну да, я думал, на одном из блокпостов, если высадят, или на границе, потому что, получается, между Донецкой и Ростовской областью граница стоит. Угу. И я думал, если сейчас там высадят, ну, пойду пешком. Были такие вопросы, вот, ты знаешь, что там нацисты? Я говорю, серйозно, скільки живу, ні одного не увидел. Зараз Ігор живе на півночі України. Та сам він з Херсона. Під час окупації хлопець вступив у Херсонське вище професійне училище номер 2. Звідти його і 8 інших дітей вивезли в окупований Крим, нібито на відпочинок. Для того, щоб назвати імена організаторів депортації Ігоря та інших дітей, ми поїхали в Херсонське училище. Добрий день. Добрий день. Починається повномасштабне вторгнення. Що відбувається з закладом? Работает, обстрелы, работает, дети в подвале. Когда уже оккупировали, да, приходили, но ничего не делали. Так, проезжали тут машинами, заходили сюда на территорию. Уже потом в августе месяце, тут говорят, что они тут и свои порядки устанавливали, и тут, в общем, шерстили все. И то ли 12 августа, то ли 16 августа должно было состояться спецсобрание. И все сотрудники, которые здесь работают, должны были под давлением, так сказать, вот, администрации написать заявление, вот, что, значит, я согласен работать на рашистов. Часть людей, конечно, согласилась, которых сейчас уже их нету, их всех вышвырнули отсюда. Ну, а часть сказала категорически нет, и все. І пішли. И мы ушли, да. Це тодішній директор? Ну да, администрация. Это все шло от администрации нашего заведения. Супрун Олександр Федорович. Да, Супрун Александр Федорович. Ну и, соответственно, вся, так сказать, элита, которая из него была. І Юлія Супрун, і його син. Юля Супрун, сын, да. Вот. Юля мне как-то звонила, она спрашивала, мол, хочешь ты работать, значит, на рашиста? Я сказал, нет, Юля, извини, я работать на рашистов не буду. Отже, знайомтеся, та сама родина, яка допомагала росіянам у скоєнні воєнного злочину. І зараз живе в Україні так, наче нічого і не було. Олександр Федорович Супрун більше 20 років був директором ВПУ номер 2. Захоплювався козацтвом, проводив патріотичні заходи, реконструював пам'ятник Богдану Хмельницькому, який і досі стоїть на території училища. Тут же у дітей викладав і син директора Денис. Він колишній міліціонер. У 2007 році під час допиту затриманого Денис Супрун зламав йому ребро та побив до струсу мозку. За це його засудили на 5 років. Потерпілий потім стверджував, що Денис Супрун підкинув йому наркотики, а потім вимагав зізнатися у тому, що вони належать йому. Після звільнення Денис влаштувався на роботу в училище, яке очолював його батько. Працював майстром, паралельно не забуваючи у своїх однокласниках клеймити злочинну українську владу, яка, на його думку, цитую, вбивала мирне населення Донбасу. Олександр Супрун почав виплачувати своєму синові премії, цим самим порушуючи закон про запобігання корупції. За це його оштрафували, проте син на роботі залишився. Тут же в училищі роботу знайшла і дружина Дениса, Юлія Супрун. Вот это кабинетик был здесь. Социальный педагог.
Від початку повномасштабного вторгнення директором закладу залишався Супрун Олександр Федорович. Потім він пішов у нібито відпустку. Виконувачкою обов'язків директора стала його невістка Юлія Супрун. На початку серпня 2022 року Юлія Супрун обдзвонювала своїх колег і запрошувала їх на загальні збори. За їхніми словами, вона прямо пропонувала їм співпрацювати з окупантами. В какой-то момент сказали, что будет новый директор, женщина. 15 августа собрали собрание. Кто захотел, тот пошел. Кто пошел, собираясь работать, кто пошел ради интереса. Я не пошла. Говорю сразу. То есть, мне было неинтересно. Я четко понимала, я работать с русскими не буду. Директор был в отпуске и исполняла обязанности Юлия Юрьевна, директора. Директор – це Олександр Федорович? Да, Александр Федорович, который. Те, кто собирается работать с новым руководителем, все, могут остаться, кому не интересно, могут покинуть зал. Все, то есть там часть ушла, часть осталась, вот как-то так. И нам сказали, там пару дней дают для того, чтобы забрать свои вещи. 15 серпня росіяни створили дубль юрособи училища. Своєю директоркою вони призначили нікому невідому тут жінку – Анну Павленко. За словами співробітників закладу, училище їй показували Супруни. Але не тільки Юлія, а й її тесть Олександр Федорович. Після призначення нової номінальної директорки Денис Супрун став старшим педагогом, а Юлія Супрун пішла на підвищення і зі звичайного педагога стала заступницею директорки. Про це говорять не лише свідки. В училищі ми знайшли списки співробітників, які співпрацювали з росіянами і отримували від них зарплатню. Ось Юлія Супрун за окупантів отримувала 55 тисяч рублів, а її чоловік – 46. На той момент на двох це близько 60 тисяч гривень. Багаторічний директор закладу Олександр Супрун неначе випав з цього рівняння. У списках його немає, грошей за документами він не отримував, а з 15 серпня 2022 року у закладі взагалі була нова російська директорка. Схоже на стандартну схему, коли росіяни виганяють українську адміністрацію і призначають свою. Але ось тут щось не так. Директора вигнали, а вся його сім'я не просто залишилась на посадах, а й пішла на підвищення. Нас це здивувало, і ми запитали у свідків, чи бачили вони Супруна у закладі після того, як туди у серпні зайшли росіяни. Виявилося, що депортовані діти подавали документи про вступ саме Олександру Супруну. Я пошел, сдал документы. Там был еще директор, мужчина. Не помню, как его зовут, правда. Я тобі зараз покажу фотографію. Для того, щоб зрозуміти, це він чи не він. По-моему, да. По-моему, это Олександр Федорович Супрун. он. Вроде бы да. Я помню, да, такой здоровый был дядька. Угу. І це був кінець серпня 22-го року. Да. Він ще був у себе на роботі. Да, потім вже в вересні... Анна Васильівна це стала. Анна Васильівна. От коли ти прийшов вже в вересні, була вона, а його ти більше ніколи не бачив? Ні, після цього його ніхто не бачив. Всі теж удивились, тому що всі документи здавали йому. Ти от в цій даті, саме кінець серпня, ти прям впевнений, що це було? Бо він просто зараз каже, що він вже не працював там тоді, і цього всього не було. Да, я уверен. В августі, в кінці августа, да, я здавав документи. У вересні 22-го року ВПУ номер 2 запрацювало під російським прапором. Какая-то линейка была. Проводили линейку какую-то в актовом зале, включали гимн России. Фотографировались для того, чтобы показать, что, допустим, учреждение работает. Ми знайшли в училищі блокнот В'ячеслава Чепрасова, викладача, який пішов на співпрацю з окупантами. А в ньому навчальний план на вересень 22-го року. Дітям показували російські фільми, викладали так званий родной язик і общество знання.
Окрім тих дітей, які ще наприкінці серпня подали свої документи в училище і у вересні вже почали тут навчатися, сюди згодом перевели ще і дітей-сиріт. Директор Херсонського центру соціально-психологічної реабілітації дітей Володимир Сагайдак кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення переховував багатьох дітей-сиріт від росіян. Та ці вже дорослі діти вирішили зрештою піти на навчання. 27 вересня цих 6 дітей Володимир Сагайдак передав особисто Юлії Супрун. Вони всі знайомі, вони були в мене. От, якщо говорити, то коли була окупація, ми цих дітей сховали по сім'ям ще в квітні місяці. Але вони ж не можуть жити до старості в сім'ях. Тому коли стало питання навчання, і вони дуже хотіли вчитися, то, звичайно, вони пішли в училище вчитися. Це була ініціатива Юлії Супрун? Вона до вас прийшла? Чи як це? Ні, це ініціатива була дітей. От, діти дорослі, вони закінчили школу, от, і їм треба десь було вчитися. Тому, звичайно, вони вибрали заклад і пішли вчитися. Я правильно розумію, що це була передача дітей від вас безпосередньо до неї безпосередньо? Так, звичайно, у нас є акт передачі, це робиться як треба, є її підпис, що вона дітей прийняла. І що діти там, що вона вже за них відповідає. Діти йшли вчитися. Депортація з'явилася в Херсоні 19 жовтня, коли масово почали вивозити людей. У вересні місяці ніхто не думав ні про яку евакуацію. В реальності вже на початку жовтня дітям наполегливо запропонували поїхати на так званий відпочинок в окупований Крим. Одна з депортованих дівчат стверджувала, що пропозицію їхати до Криму вони отримували від Юлії Супрун. А ось Ігорю поїхати на півострів пропонував чоловік Юлії – Денис. Все, учились до 2 октября, по-моему. По-моему, 2 или 4 октября нам позвонил мастер. Говорит, вот так и так, у нас каникулы начались. Я тоже удивился сначала, думаю, ну как, мы начали вот учиться там, в середине сентября, а вот в октябре уже каникулы. Ну, думаю, ладно, ничего страшного. Проходит день-два, ну, 5 или 6, да. Он мне звонит и говорит, возможность поехать в Крым. Типа на отдых там на 7 дней. 8 октября или 7, не помню точно. Приезжаю в ВПУ, потому что нам сказали, типа там на 11 часов мы собираемся в колледже и едем в Речпорт. Нас с Речпорта должны были перевезти в Олежки, и с Олежек уже в сам Крым на автобусі. Твого майстера, да, безпосередньо, і от його дружина. Вони там були? Да, они провожали нас. Она человек добрый, она всегда выручит, она всегда на подхвате. То есть человек такой вот, вот как бы до, я ничего плохого не могу сказать. До. Ну, есть после, вот карта вот так легла. Ну, не було такого, що очевидно було, що ця людина це зробить? Нет, я не знаю. Может быть, денежный вариант сыграл деньги. Может быть, все-таки есть семья. Есть семья, и вы же понимаете, есть такое выражение «с волками выть, по волчьи выть». Супруни проведжали дітей до річного порту у Херсоні. Вже безпосередньо до окупованого Криму їх супроводжував підлеглий Юлії Супрун В'ячеслав Чепрасов. Саме йому належав блокнот, який ми знайшли в училищі. Він це чи ні? Дивись. Да. Це він. Він супроводжував вас прямо з ВПУ номер 2 до якого моменту? Прям в Крыму он с нами жил. На каждом этаже были отдельные комнаты вожатых и отдельные комнаты сопровождающих. И он жил в этой комнате. А потім, як швидко він кудись поїхав? Вот так вот. Буквально зразу? Прямо вот так вот, да.
В окупованому Криму вихованців училища спочатку поселили в табір «Дружба» в Євпаторії, потім в Лучистий, теж в Євпаторії. Згодом їх перевели в Генічеськ на окупованій Херсонщині. Були якісь, очевидні спроби пропаганди або пропозиції, співпрацюйте з нами? Да, было такое неоднократно. Приехали мы в Дружбу, и на следующий день нас собирают всех в актовом зале. Там, получается, был директор безопасности. Он рассказывал, что он заходил 24-го в Херсон, но он был еще бывший беркутовец. Говорит, вот ваша вот эта проукраинская, кастрюльская тема, как он любил говорить, типа тут не проканает, не хотите поддерживать, будете наказаны. Приехали в Геническ, в общежитие, начали снимать видео, типа вот где мы живем, короче. Это видео дошло до Москвы. С Москвы позвонили в Херсонское министерство образования. И были не совсем приятные слова в наш адрес сказаны от них. Условно, вы что, охуели, пидорасы малолетние? Какого хуя вы снимаете видео? Типа и скидываете еще кому-то. Мы говорим, показать, куда нас отправили, нам обещали вообще совсем другое. Типа с нормальными условиями хотя бы. Говорит, вы что там охуели в Крыму вся? Будете жить там, где скажут. После этого мы старались вообще, первые пару місяців вообще, ми ніже трави, тише води. Вирватися із такого відпочинку назад в Україну вдалося тільки 4 дітям з 9. Звичайно, це не був ніякий відпочинок, це була депортація, воєнний злочин, за вчинення якого, зокрема, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського диктатора Владимира Путіна. А ось родина Супрунів, яка допомагала Путіну цей злочин вчинити, в Росію не втекла. Вони чомусь обрали для себе Україну. Супруни оселилися у Броварах під Києвом, купили беушний Volkswagen Passat і облаштували нове життя. Юлія Супрун має статус внутрішньо переміщеної особи, а відтак отримує виплати від держави. СБУ розслідує цей епізод депортації дітей. Та підозри ні Юлії, ні Олександру, ні Денису Супрунам не вручали. Поки. За поданням СБУ, РНБО наклала на Юлію Супрун санкції. Їй заборонили розпоряджатися будь-якою власністю в Україні і заблокували усі банківські рахунки. Вона у відповідь написала скаргу в РНБО на СБУ з вимогою санкцій зняти. За час перебування в окупації руський мир не чекала, в жодних заходах не приймала участі, ні в які організації не зверталась. І тут є досить цікавий нюанс. Санкції на Юлію Супрун наклали через наявність у неї російського громадянства, яке вона нібито отримала, зайнявши посаду заступниці проросійської директорки ВПУ номер 2. Ми перевірили, чи дійсно є у Юлії Супрун російський паспорт. І зараз змушені констатувати, що немає. А відтак, через свідому чи несвідому помилку СБУ, Юлія Супрун може оскаржити санкції РНБО і уникнути навіть тих незначних обмежень, які на неї наразі наклали. Ми не могли повірити у те, що після організації вивезення дітей можна спокійно собі приїхати і жити під Києвом, висуваючи паралельно претензії Службі безпеки, яка навіть підозри не оголосила. Тому ми поїхали побачити наших фігурантів на власні очі. Добрий день. А мене звати Ярослава Варнач, я журналістка. Я хотіла з Юлією Юрією поспілкуватися. Ні. А ми бачили, як ви заходили. В следующий раз. Камера мені не треба. Ну, а добре, а особисто можемо з вами поговорити? Сейчас точно не получится. Вибачте. Понятно, что-то сказали на каком-то непонятном языке. На данный момент человек не готов разговаривать. У нее есть ваш номер телефона. Да, я про вас запитую. Ну, вона ж сказала, що зараз вона... Я не хочу спілкуватися. Почему? Это уже моє личное, що я вам должен розказувати і все остальное. Так ви ж навіть не знаєте, про що я хочу з вами поговорити. Мені вообще даже просто не интересно, за що ви хочете розмовляти. Я хотіла запитати, чи ви працювали в Херсоні в ВПУ номер 2 під час окупації? Вы слышите мой ответ? Я не хочу с вами спілкуватися.
Абсурд цієї ситуації полягає в тому, що за бажання Супруни можуть в будь-який момент повернутися в училище. Вони досі вважають його своїм. Саме таку думку ми чули від тих співробітників училища, які не співпрацювали з росіянами. І я чомусь думаю, що Супрунам вдасться повернутися за умови відсутності слідства і покарання. У нас докази є, этот детектор лжи, эти вот видеозвиты, потом фотографии, это все, и это не один человек. Кучу доказов вы вытянули с компьютеров. Скажите мне, что еще надо? Політична воля. То есть это уже получается зрада. И все, и финиш. И финиш, то есть никто не виноват, и попробуйте докажите. Ну, ребят.